10 номер Євген Сірий, 88-й. Євгеній Жук, 11 номер Володимир Поночовний, під 12-м. Олександр Педяш, номер 17-й. Руслан Шеремета, 15-й номер, Даніл Абакшин, 78-й. Роман Горпинич, Остріко! Через дискваліфікацію цей поєдинок. Ще одна доволі суттєва втрата для харків'ян. Тому сьогодні буде важкувато, але як вийде, подивимося, удар, м'яч залітає в ворота. Андрій Мельник робить подарунок собі на день народження. Як я вже сказав, Андрій вчора святкував, а сьогодні забив і відкрив рахунок на 5. Абакшин приймає м'яч, Абакшин! Ух ти! Як? Але не, це не Андрій Сімка. Славетний футзаліст український. Удар! Забрав хід м'яч, Жук. Чернявський, здорово, Чернявський. І Остріков вийшов завчасно. Неважливо, стандарт. А ось підключення. І момент у Горпинича. І знову тримаються, тримаються, а потім розвалюються. Після другого, третього чи якогось ще голу. А зараз Абакшин. Ратенко і Крюков. Жук, здорово. І пробиває Жук. Четвірки у хіта. Горпинич, Абакшин, Педяш і Шеремета вийшли. Нагорний, хороша яка передача. І Сухо. Та була дуже велика перевага за створеними моментами, але ось реалізація підкачала. Ну а зараз Даніла Бакшин забиває на першій хвилині. Остріков наганяє для своїх захисників, а Даніла Бакшин використовує свій шанс. Шеремета на перехоплення, тут Педяш, Абакшин і Острік. Хороший момент і знову Абакшин. Ну що ж, Владислав Поволоцький. Чернявський, удар, гол, Євгеній Жук. І знову передача на дальню стійку. На тепер вже Євгеній Жук після прострілу. Забиває третій м'яч, 3-0. Станіслав Гончаренко, як і вчора, приймав другий, коли енергія виграла 2-1. Зараз Жук перекидує м'яч, але вище. Може, цієї пари хід МСК Харків на переможця пари Аврора Ская. Мельник і Остріков рятує. Високий пресинг від харків'ян. Це дуже цікаво. Тут Абакшин, Абакшин, здорово! Здорово! Абакшин робить дубль. А Абакшину тільки це було і потрібно. Він такі моменти із задоволенням використає. Чернявський. Удар! Здорово! Ось хід нарешті показує свою силу. 5-0 стає рахунок. Гол повністю заслуга Ігоря Чернявського. Блискучий удар. Отримав м'яч. Тепер Поночовний. Удар! І залітає м'яч у ворота. 6-0. Олександр Сметаненко. Ну все, спіймав кураж хід. А моя критика все ж таки подіяла. Посприяла, я думаю, грі хіта. Ще тільки п'ятою точкою не забував Сметаненко за хід. Ну а зараз, 7-0. Це Олександр Педяш. Ну, пробачте ті, хто вболіває за МСК Харків, але просто команда розвалилася вже. Просто розвалилася. Ну, а ще грати 8 хвилин і 40 секунд, то якщо хід так продовжить, то можна і десяточку розбити. Ну, а відповідає у нас МСК Харків. Поки ми з вами балакали, у нас на воротах хіта з'явився Олександр Кравець. Ну і, на жаль, для нього Сухо відстояв на нуль. Рахунок цього матчу. Ну а... Ух ти! Подлюк! Браво! Голасо! П'ятою! Артур Подлюк. Бомба! Ракета!
8-2. От Юрій Шевченко поставив рахунок 8-2. Напевно, вболіває за гол партизанам, які дивляться трансляцію і задоволенням переказую привіт бердянським партизанам. А зараз Євген Сірий робить рахунок 9-1. Я думаю, ті, хто ставили, прогнозували, ставили свої прогнози в коментарях на рахунок 8-1, засмутилися. Наші Збройні Сили України, не забуваємо їм допомагати. Зараз на фронті дуже і дуже важко. Слава Україні!